Папа вибирає собі на кардиналів тих, кого він вважає за потрібне. Як моє ім'я і прізвище там появилося, один господь бог знає. Чому кардиналом проголошено не главу церкви, а владику з Австралії. Призначення мене кардиналом. Воно в жодний чин не ставить мене вище понад патріарха і главу нашої церкви. Чи поміняється ваша роль, називаємо так, вплив, навіть так скажу, такою мовою світською. Зараз ми в два голоси, але єдиним серцем, єдиними устами будемо доносити правду, зокрема, перед святішим отцем і перед апостольською столицею. І може так статися, що єпископ східньої. Східньої католицької церкви, конкретно владика Микола, стає Папою Римським.